вас, ви дивитеся суботню тему дня на UA Чернігів з Діною Вонг. Наступного тижня, 21 травня, в Україні будуть відзначати День вишиванки. Про цей ключовий атрибут української культури ми поговоримо із народною майстринею Ольгою Костюченко. Вітаю вас, пані Олю. Вітаю, Діна. Пані Олю, розкажіть, будь ласка, взагалі, що таке вишиванка? Взагалі, слово вишиванка мені не подобається. Не подобається категорично, тому що це слово нам не говорить ні про що. Вишиванка яка? Традиційна, нетрадиційна, сучасна, жіноча, чоловіча, дитяча. А що на ній вишито? Чи це дійсно традиційна давня сорочка, репліка? Чи це щось сучасне? Чи це взагалі якийсь авторський дизайн? Про що вона? Тому я дуже так до цієї назви ставлюся негативно. Як правильно називати? Вишита сорочка? Для мене так. Або вишита сорочка, або вишита блуза. Це буде правильніше. Якщо говорити про вишиту сорочку, звідки взагалі пішла така традиція прикрашати сорочки? Ну, давайте почнемо з самого початку. Що таке сорочка взагалі? Сорочка – це натільний одяг. Ну, в даному випадку ми сьогодні більше говоритимемо про жіночий одяг і жіночу сорочку. Це натільний жіночий одяг, який одягався на тіло. А потім вже спідниці, корсетки і так далі, і так далі. Ми розуміємо, що певні частини цього одягу були відкриті, це були, звісно, рукави і поділ, який виглядав з-під спідниці або плахти. І тому вишивались тільки рукави переважно. Ще залежало від того, яка ж сорочка вона, чи буденна, чи весільна. Тому що треба розуміти, що вишивання – це важка праця, дуже важка праця. І не всі так майстерно і гарно вишивали. Тому працювати десь в полі, на городі, чи вести господарство, порситись коло печі в розкішній вишитій сорочці гарні, ну це нонсенс, цього б ніхто не робив. То буденні сорочки були прості. А чому взагалі почали вишивати? Ну, я маю на увазі, що якщо це буденна сорочка, то навіщо її прикрашати в принципі? Часто говорять про те, що у нас є якісь такі енергетичні місця, які треба прикривати. І що сорочка нібито, вишивка на сорочці, таким чином нібито оберігає ці місця від потрапляння якихось там негативних енергій, негативних впливів, захищає людину. Я не є прихильником таких от різних... теорії, вірувань, так. Тому що для мене це сорочка перш за все одяг. І я вивчаю її як одяг, як елемент одягу. Зараз вже сучасний елемент одягу. Ну і, звісно, як традиційний елемент одягу, натільного одягу. Розкажіть, будь ласка, про загальні традиції вишивання саме на сорочках в Україні. Ну, про загальні важко говорити мені, тому що я більше все ж таки Чернігівщина. Я тут народилася, тут я виросла, живу. Я тут багато ходила, багато вивчала, і я їх багато тримала в руках, наші місцеві сорочки. Мені говорити про них дуже легко. І вишивати їх дуже легко, тому що вони мої рідні. Вони, якщо говорити про сорочки Південної Чернігівщини, вони чимось нагадують Полтавщину, тому що там Прилуцький район, він колись територіально належав до Полтавської губернії, тому частина сорочок подібні. От тут якось легше говорити про них. Якщо говорити про колір, то сорочки були переважно білі, вишивались білю, білим по білому. Інколи пізніше додавалося вкраплювання червоного, вкраплювання чорного рідше додавалося це на сорочках. Дуже багаті новгородсіверські сорочки кольорово, дуже така яскрава сорочка, мабуть, найяскравіша сорочок на території Чернігівщини, саме сорочки з Новгородсіверського району. У них бувають або весь суцільно зашитий червоний рукав, або такі білий з червоним. Вони дуже яскраві, дуже колоритні, такі дуже відомі сорочки. А від чого залежить вибір кольору? Це на смак майстрині, чи є якась певна тенденція? Ну, тут важко сказати взагалі, як виникла вишивка, яким чином. Тому що це ж дуже-дуже давно, давнє мистецтво. І сказати, як виник той чи інший стібок, та чи інша техніка, доволі складно. Ймовірно, рахункові техніки винайшли першими. Тому що це більш логічно. Тканина, домоткане полотно, має пряме полотняне переплетення. І, звісно, що по рахунку значно легше вишивати якісь такі рахункові техніки, ніж по малюнку, якісь довільні техніки. Уже коли у нас з'явилося там більше можливостей для нанесення малюнку на полотно, на тканину, і вже, звісно, почало поширюватись більше інші техніки. Ну, це моя така думка. Щодо цього. Чому виникли ті чи інші орнаменти на сорочках, теж важко сказати. Чому так було, чому інакше. Єдине, що ми можемо сказати, як виникли у нас ось такі от яскраві сорочки, такі яскраві блузи,
з таким орнаментом яскравим, з трояндами, з дубовим листям. Це ми можемо говорити, що це явище поширилось на території України вже в кінці 19-го, початку 20-го століття, і воно має певну назву. Це мильна вишивка або прокарство. А можете детальніше про цю техніку розповісти? Ну, це вишивка хрестиком. Коли хрестиком вишиваються трояндочки, лілеї, ягоди. Ну, орнаменти можуть бути різні. В народне мило, яке коштувало дуже дешево, і його дуже через це дуже любили люди, купували, і туди робили вкладки. Такі невеличкі схеми, де були розроблені орнаменти якоїсь квіточки. І людям це дуже сподобалось, припало до душі, і вони дуже-дуже швиденько собі потягнули в народну вишивку. І таким чином отак от ця вишивка поширилась і на сорочки, і на рушники, і на інші речі побуту. Ну, я так розумію, що в Чернігівщині були притаманні саме рослинні орнаменти. Чи використовували геометричні, наприклад? Ні, переважно геометричні. І я все-таки схиляюсь до геометричних орнаментів, я їх дуже люблю. Взагалі нам, чернігівцям, дуже пощастило. У нас є неймовірний історичний музей. У нас живуть і жили неймовірні люди, історики, фахівці, мистецтвознавці, які дуже ретельно досліджували різні питання. І от у мене сьогодні на столі дві книги. От тут є все. Це найкраща праця зараз на території країни, ну, на мій погляд, що найкраще, тому що тут не просто є, це вишивка Чернігівщини, автор Віра Зайченко, тому що тут є не просто, це не просто альбом з гарними фотографіями, це справжня наукова праця, де Віра Володимирівна весь свій досвід описала от в цій книзі. Вона працювала в історичному музеї, нею зібрана дуже велика колекція творів. І от саме в цій книзі, проаналізувавши дуже велику кількість речей, дуже велику кількість сорочок, от вона видала ось таку працю велику, де ми можемо почитати книгу, дізнатися, які були краї насправді, якими кольорами вишивали, які орнаменти були на сорочках і як це робити правильно. Ну і про символи, що вони означають, ну такі найбільш популярні символи. Розкажіть, будь ласка, про символи, що найчастіше зображували на сорочках Чернігівщини. Ну, якщо ми будемо говорити все ж таки про геометричні орнаменти, то що ми найбільше, найчастіше бачимо? Це ромби, це хрести, це ромбічні сітки, це меандри, це всі різноманітні безкінечники. Ну, все в основному так от і закомпоновано таким чином. Тому говорити, що там це такі там магічні, там якісь там символи, важко сказати. Вважається, що ромби – це символи землі. Але знову ж зараз є нові наукові праці, нові наукові статті, які заперечують це твердження. Тому зараз говорити про те, що от ромб означає це, а хрест означає це, я не беруся. Я так розумію, все це на розсуд майстрині. Тобто, що вона вважала за доцільне зобразити на сорочці, те вона і вишивала, правильно? Ну, зараз дуже такі суперечки великі точаться щодо цього. Чому ж вишивали отак, а не інакше? Певна частина стверджує, що все ж таки там вони мають магічне значення, тут таке велике навантаження. Інша частина стверджує, що все ж таки була данина моді. Ми не будемо відкидати те, що мода була завжди, і люди дотримувалися моди завжди. Тобто вони носили те, що їм подобається, і те, що пропонувала мода, так? І перш ніж ми перейдемо вже безпосередньо до розмови про жіночу вишиту сорочку, я вам пропоную розказати про основні ознаки сорочок для чоловіків, наприклад. Чим вони принципово відрізнялися від жіночих? Ну, я ризикну припустити, що зрозуміло, там вони були більш такі стримані, але все-таки, можливо, є певні якісь ознаки ключові. Ну, я не можу сказати, що вони були чимось так радикально відрізнялися від жіночих сорочок, тому що в країні насправді чоловічі і жіночі сорочки дуже подібні. Вони теж мали такі самі уставки, вони теж мали рукав, вони теж були такі, шилися в три пілки. Ну, майже як жіноча сорочка, єдина різниця була в довжині. Навіть розташовування вишивки на сорочках майже співпадало. Пізніше з'явилися, це вже ми бачимо на фото кінця 19 століття, початку 20 століття, косоворотки. З'явилися сорочки з косим воротом, з коміром, коли у нас йшла накладна маніжка. І комірець-стоєчка був. От були такі сорочки. І теж там були різні орнаменти, і зіркові орнаменти, і були білим по білому вишивки, де переважав ромбічний орнамент, хрещатий орнамент.
були мережки, були чоловічі сорочки з трояндами також уже, данина моді. От, були й такі. Отже, що це за сорочка, яку ви зараз нам показуєте? Це жіноча сорочка. От ви бачите, у мене є такий старий зразочок. Його подарувала мені Наталя Васильівна Черняк, це моя наставниця. От ви бачите, в якому він стані. Ну, от те, що дійшло. Говорити, якось досліджувати про вишивку, коли вже самі люди її різали, ушивали рукав, ймовірно, для того, щоб він був вущий. А можливо, там були вже дірки, він про те все важко сказати. От, зберігаю навіть такі шматочки. Куцик – це коротка така сорочка, вона колись була довга, потім вона була обрізана і стала така, і блуза не блуза, але ось такий от куцик. А вам розповідали історії цих речей? Ні. На жаль, не завжди це відомо. Часто-густо господарів просто вже немає. Або це десь людям було нецікаво, на тряпки викидали, на шмаття. Наприклад, цей зразочок у мене є, це теж від Наталі Васильівни. Колись це була стара сорочка, вишита білим по білому. Ймовірно, це Чернігівський район. От, але з нею пошили ось таку торбинку для чогось. Що тут зберігали, я не знаю. Але це було доволі популярно. Навіть мій покійний батько розповідав про такі от випадки, що да, так часто робили. Коли із старих сорочок жіночих перешивали, ось такі шили торбинки. Ну і плюс-мінус цей фрагмент, який ви нам показували, датований яким століттям? Ну, тут теж важко сказати, яке століття. Єдине, що я можу сказати про те, що цей від вишивок, він більш давній, ніж оцей. Це вже сучасні вишивки, які зроблені на фабричному полотні, от, і вишиті хрестиком. А це робота зроблена на домотканому полотні, на старому льняному домотканому полотні, давні орнаменти. Білим по білому, з прекрасним швом змережувальним, який називається шеляжок або чернігівська розшивка. Він доволі складний у виконанні, тому що оці всі вузлики робляться вручну. І один такий кирпичик, такий городок складається з трьох вузликів. От скільки їх треба зробити вздовж рукава та уставки для того, щоб з'єднати докупи уставку і рукав. От, така особливість була на Чернігівщині. Дуже цікавий шов, і в мене виникло бажання повторити, зробити цю сорочку, щоб вона була в реальному вигляді, побачити, яка ж вона була. І я зробила таку репліку на домотканому, конопляному, правда, полотні. От, намагалася повторити, взяла той самий орнамент, нічого не міняла, зберігла шеляжок. Єдине, якщо ми говоримо про традиційні старі сорочки, і взагалі про традиційні сорочки, то ми маємо на увазі, що це довга сорочка, майже в підлогу. Якщо звернути увагу на орнамент, на рукаві і на подолі, вони різні. Більшість сорочок, давніх сорочок, всі були вишиті по-різному. Тобто рукава були такі, поділ був такий, а чохли і комір могли бути зовсім інші. Чохли – це манжети. Тому я вже з досвіду і з тих сорочок, які я бачила, з тих подолів, які я бачила, я приблизно вибрала для себе такий, який міг би бути ймовірно в цій сорочці, який би міг підійти для неї. Тому ось тут такий поділ. І от вона в три пілки, абсолютно традиційний крій, от вона така широка, має ластки. Це традиційна жіноча сорочка. На Чернігівщині пазухи не вишивали, це все було без вишивок. Вже пізніше це почали оздоблювати трошечки, якісь планочки накладні робити, вишиті. Але це було дуже делікатно. У нас не було зашитих, пишних, вишитих грудей. Ну, звісно, там ще мало бути намисто. А якщо прохолодно, то була керсетка. З відкритим не ходили жінки. Обов'язково тут щось було. Не пропоную поговорити і про чоловічу сорочку. Покажіть, будь ласка, чоловічу. Так, а ось і чоловіча сорочка. Вона вже трохи видозмінена. От, чим саме? Вона просто вужча. Вона була вже шита для сучасного носіння. А шити, носити таку пишну сорочку, ну, вже не хотілося, тому я її робила трошки вужчою. Але деталі, елементи крою я зберігала. Я зберігала оцей виложистий комір, який він був, оздоблений вишивкою. Це Городнянський район. Ця сорочка
оригінал знаходиться в колекції музею Гончара. І ви бачите, що на з'єднанні уставки і рукава теж є вишивка. От так традиційно оздоблювалась чоловіча сорочка. Теж вона має пишний рукав. І в цій сорочці вже є манжет. Такі широкі, теж з вишивкою. В оригіналі сорочка була пишна, як я вже казала, і довга. Вона була трохи вище коліна і мала на подолі теж вишивку. І звісно, що сорочки чоловічі, які мали на подолах вишивку, їх не заправляли в штани, а носили на випуск, тільки підперезували. А чи часто вам замовляють вишиті сорочки? Так. Як багато ви можете їх зробити за рік? Все залежить від об'єму роботи. На жаль, небагато. Я люблю великі такі монументальні речі, тому таких може бути 2-3 за рік. Є такі сорочки, які шиються, впродовж року я, якщо так зібрати час, то майже рік я можу її шити. А так, взагалі, сорочка жіноча виконується в середньому 2-3 місяці. От я сіла працювати над нею, і я її виконую. Але я зважу на те, що все повністю вручну, від початку до кінця. А хто замовляє і навіщо? Вам пояснюють ваші клієнтки, навіщо їм такий одяг? Скажімо так, задоволення не дешеве, і це так має бути, тому що це речі салонні унікальні, вони все ж таки мають свою ціну, і так повинно бути. Таких речей не може бути взагалі багато, тому що знецінювання відбувається, тоді нерозуміння вартості тих речей, які людина носить. Тому людина, коли замовляє таку річ, вона розуміє, на що вона йде, вона до цього готується. Дуже серйозно люди готуються, підходять до цього, вони добирають одяг, як це вони будуть носити. Інколи ми спілкуємося з деякими людьми, можемо рік спілкуватися, поки народиться той образ, в якому людина себе бачить комфортно. Ну і щоб я відчула людину, щоб я зробила, потім створила для неї цю сорочку, тому що є репліки, є дуже багато авторських речей. Коли я вже, маючи досвід, багато бачивши всього і вивчивши, творю новий орнамент для нової сорочки, для конкретної людини. Тут така праця доволі довга. І, як правило, так, людина знає, з чим вона буде носити, куди вдягає і обов'язково про це попереджує. Тому що там є дуже багато нюансів, як це шити і потім як це носити. Пані Олю, а якщо говорити про районування і традиції вишивки саме у кожному районі, що ви можете про це розповісти і що ви можете показати? Ну так, ми часто говоримо про те, що вишивка у нас дуже різноманітна на території України. Але великий подив викликає те, що у нас от наша Чернігівська область, вона начебто невелика, але майже кожен район, він має свої якісь вишивальні особливості, якісь свої вишивальні традиції, кольорове навантаження. Ну, от у мене тут є декілька зразків. Це зразки відшиті із сорочок, які зберігаються в фондах нашого історичного музею. Це Новгород-Сіверська сорочка. Це репліки. Отак виглядав рукав, манжет і поділ. От ви бачите, вона повністю зашита червоним кольором, червоними нитками. І помітили, не яскраво червоні, а такі приглушені, начебто малинові. Малиновий кольор був кольор заполочі. Не яскраво червоний, такий гавкучий такий, а от саме такий вишуканий, приглушений, шляхетний малиновий кольор. Такі сорочки побутували в Новгород-Сіверському районі. Ви бачите, зовсім інше кольорове навантаження. Так, інакше закомпонований рукав. І з'являється дуже цікава техніка, є дуже багато набирування. Ось такі ромбовидні, витягнуті ромбовидні елементи, називалися човники. Це репліка, це північно-західна Чернігівщина. Розкішний рукав. І ще я можу сказати, що ці всі зразки, які я вам зараз показую, робили мої учениці, мої дівчата. І я дуже цим пишаюся, тому що якість дуже висока, все на високому рівні, такі серйозні роботи, професійні. І для зразку Коробський район. Ви можете просто порівнювати, навіть просто порівнюючи між собою зразки, розуміти, яка сорочка з якого регіону. І у мене зараз в роботі теж репліка
дуже популярні ці сорочки. Ця сорочка дуже популярна. Це з Новгород-Сіверщина, з деревами. Вже сказала, Новгород-Сіверський район. Вона ще зараз в роботі, тому що має бути ще змережування. Дуже складне змережування, шабак. Складне тим, що вже готові деталі, натягується окремо нитка основи і потім робиться на ній настав. Як ви ставитеся до вишитої сорочки як данини моді? Тому що я думаю, що це не секрет, що мода на вишивку, вона актуалізувалася вже так значно з початком війни на сході країни. Тобто масово почали вдягати сорочки, наприклад, на останні дзвінки, на випускні, або там просто у побуті використовувати. Як ви до цього ставитеся? По-різному. Різні етапи, і в кожний етап я по-різному ставила. Зараз ставлюся абсолютно спокійно. Був такий етап, коли я обурювалась, тому що люди почали одягати на себе все підряд, не розбираючись і не розуміючи, що вони одягають, і називати це якимись такими символами. Хоча речі абсолютно не несуть ніякого сенсу. Це просто якась така прикраса, якась вишита футболочка чи якась нейлонова блузочка. Тобто вони ніякого в собі значення. Ну, просто хочеться людині. Це як для неї, вона вирішила, для неї це символ. І вона от в собі, в душі несе його і гріє, і нехай людина носить. В цьому я не бачу нічого поганого. Набагато гірше, коли ми підмінюємо поняття, називаємо традиційні речі нетрадиційними, або навпаки нетрадиційні традиційними. Починаємо займатися якоюсь міфотворчістю якоюсь. Це вже погано. Прекрасно, що є машинна вишивка, прекрасно, що є принти. І це дозволяє людям якось наблизитися до цього, та теж на себе вдягнути. Раніше мене це обурювало, тепер я до цього ставлюся нормально. Да, так має бути, так може бути. Як ви вважаєте, яке значення вишитої сорочки в українській культурі? Ну, на мою думку, сорочка – це той елемент, який може об'єднати нас всіх. Не дивлячись на те, що у нас у кожному регіоні свої якісь традиції, навіть от Чернігівщина і то взяти, значить, тут регіон невеликий, але в кожному районі якісь свої особливості. І мені здається, що та річ, яка дійсно могла б об'єднати. Якби ми ще менше кричали про те там значення і символи обереги, то взагалі було б шикарно. Тобто ви взагалі відсторонюєтеся від того, що у вишитої сорочки якесь певне сакральне значення? Ну, магія, вона втрачається, про неї не можна кричати. Це таїнство, як от народження дитини, народження сорочки. Я, наприклад, половину роботи ніколи не показую. От поки я не народила от повністю, ну, хоча б два рукави, я їх не показую. От коли я навіть фото можу виставляти у себе на сторінці, тоді, коли вже робота вся зроблена, фото я ще потрошку, я там закидую, що там вона в процесах. Але вона вже майже готова лежить. От таке буває часто. Не знаю, кожна людина, вона в собі несе щось таке. Та? Для неї якісь речі важливі, якісь речі другорядні. Якщо я роблю для людини сорочку, і я повинна її відчути. Якщо я її не відчуваю, або у мене з людиною якоюсь немає контакту, то я не буду робити. До тих пір, поки я не відчую, і зроблю. У мене є такі сорочки, мої замовники. От одна була така блуза. 3 роки. Я переробляла двічі. Я повністю вже вишитий рукав, майже вишитий рукав. Я відкладала, купувала нову тканину і перевишивала. Вона мені не подобалась. І до того моменту, коли вона мені сподобалась, я сказала, чудово. Тоді так, все, робота є. Часто ображаються, не розуміють, але це так. От, ну, так воно працює. Ну, для мене це так, тому що це не ті речі, які виставляються в тираж. А як багато взагалі майстринь на Чернігівщині, які досі займаються саме традиційною вишивкою? Ну, на жаль, нас дуже мало. Ще жива, слава Богу, Наталя Васильівна Черняк, Віра Володимирівна Зайченко. Є я. Дуже небагато учнів Наталі Васильівни Черняк лишилось, але вже люди теж в такому віці немолодому. Є трохи учнів у мене, ну, принаймні, декілька учнів, які можу сказати, що так, вони знають, вони можуть відтворити, можуть зробити, і вони знають, де, що і як. Ну, взагалі, всі, хто до мене ходять на заняття в мою студію, то вони знають, яка ж вона має бути, яка вона традиційна, яка не традиційна.
От я зараз вам покажу. Нетрадиційно. От сучасна блуза. От я зараз шию. Це просто задоволення. Колір, настрій. Все. Традиційний крій, традиційні техніки, але це сучасно. Сучасна річ, яка буде гарно пасувати і під джинси, і шорти, спідниця, будь-який сучасний одяг. На випуск, заправлена, як завгодно. От. Це сучасна річ і її видно, вона відрізняється. Тобто вона ніякого навантаження в собі не несе. Вона легка, її завдання бути якісно пошитою, для того, щоб можна було прати в пральній машині. Вона не полізла часто прати і носити в задоволенні. І наостанок нашої розмови пропоную вам поділитися вашою думкою щодо того, як ви вважаєте, українська вишивка, вона не відійде у минуле? У контексті того, що ви щойно сказали, що, власне, вишивальниць, саме тих, які займаються традиційною українською вишивкою, їх не так багато. Болюче питання. Не знаю. Я дуже часто стикаюся з тим, що вишивка Чернігівщини, вона цікава і відома скрізь, тільки не у нас вдома. У нас вдома її не розуміють і не люблять, і не цінують. Ну, це дуже прикро. Дуже великий інтерес в Західній Україні викликає вишивка Чернігівщини. Вона лаконічна, вона дуже вишукана. Надзвичайно вишукана. Вона створена для того, щоб підкреслювати природню красу. Вона гармонійна. Вона не забиває жінку, не перебиває. У нас, на жаль, дуже мало. Щастя є, дівчата є, які ходять і хочуть вчитися. Але дуже сумно. Чи зникне? Я не знаю. Тим більше останнім часом так розвиваються стрімко події, що я взагалі не знаю. Нічого не знаю. І зараз так, ну, важко стверджувати, що буде далі. Але будемо сподіватися, що традиція так і виживе. Та я думаю, виживе. У нас прекрасний музей, у нас прекрасна література, у нас прекрасні надбання, у нас дуже великі надбання насправді. І Чернігів – прекрасне місто, надзвичайне. І я думаю, все буде прекрасно, якщо зберіглося з такої сивої давнини, стільки пам'яток і архітектури, і мистецтва. Я думаю, все буде добре. Дякую вам, пані Олю, за ваші роботи і за цю розмову. А я нагадаю, що нині ми говорили про традиційну українську вишивку на сорочках. Це була суботня тема дня. Для вас працювала Діна Вонг. Бережіть себе і на все добре.